Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо з вами про управління фінансами, особистими фінансами, не про підприємство. Є три категорії людей. 85% людей, як правило, маючи якийсь певний дохід, отримують на якийсь особистий рахунок. Чи в банку, чи в касі гроші отримають, правило, це в банку. Після того, з особистого рахунку дуже багато різноманітних витрат. Дехто навіть веде підприємницьку діяльність з особистого рахунку. І незрозуміло, скільки витрачається на бізнес, скільки витрачається на особисті якісь витрати. Це трошки неправильно. Набагато логічніше поступають люди, які 15% людей. Що вони роблять? Вони мають, зверніть увагу, не один дохід, а кілька доходів. Після того він переходить на бізнес-рахунок. З бізнес-рахунку вони розподіляють кошти на амортизацію. Це приблизно може бути 10%. Що таке амортизація? Якщо ви купили автомобіль, обов'язково треба буде гроші на його утримання або на його ремонт. Якщо ви власник квартири чи будинку, однозначно потрібні гроші на ремонт. Якщо ви кожного місяця будете відкладати 10% від ваших доходів, проблеми з ремонтом автомобіля чи будинку і квартири у вас не буде ніколи. Бізнес-розвиток. Тобто ви розвиваєте певну свою підприємницьку діяльність. Як правило, це може бути 50% від доходів загальних. Бізнес-розвиток – це на оренду офісу, навчання вашого персоналу та різні моменти, які дозволять вам збільшувати дохід. І на особистий рахунок – близько 40%. Особистий рахунок. Це вже певні оренда ваша, там, де ви живете, або на якісь харчування, може бути одежу і так далі. Але лише 5% людей роблять наступним планом. Зараз ми розберемося. Вони отримують доходи. Після того доходи потрапляють на бізнес-рахунок. 10%, так як ми з вами говорили, це може бути амортизація. Після того трошки менше можна зменшити бізнес-розвиток, це може бути приблизно 20%. Залишається 70%. Зверніть увагу, куди йдуть 70%? На інвестиційний рахунок. З цього інвестиційного рахунку вони перенаправляють 10% на пенсійний. В попередніх рубриках ми говорили, чому потрібно мати пенсійний рахунок. 40% – особистий рахунок. Тобто, ви розумієте, витрати не зменшуються. 40% – 40% і не збільшуються. Людина живе так само приблизно. Але цінні папери – приблизно 5%, акції, облігації. Дитячий рахунок – 5% на навчання дитині або на власний якийсь капітал. Real Estate Investment Trust – це нерухомість – 5%, або траст, або просто нерухомість. І дозвілля – 5%. Якраз цей розподіл дозволяє спокійно жити по цьому плану. Його не дуже важко зробити, але повірте, він наведе порядок у ваших фінансах.